сьогодні 8 лютого я приїхав до Києва на паралельний допит з Бражніков. Вистою на приміському вокзалі, і я вже пообіцяв там на Фейсбуці всім, що я поїду на Донбас, на фронт і до школ Костянтинівку читати Василя Стуса. Стою біля розкладу, бачите, от тут грибінка позаду мене. Грибінку поїду на електричках, бо в мене вже нема грошей. Буду добиратися на електричках до Донбасу. З грибінки буду їхати до Полтави, з Полтави поїду до Лозової. А з Лозової поїду в Слав'янськ, в Славянгірськ, потім на Ізюм-Фінольна, доїду до Костянтинівки. Там буду чекати мене Березін та інші. Буду по школах, а може на фронт поїду читати. Василя Стуса. Дякую вам за увагу, за увагу. Олег Дмитрович Галадюк, підписуйтесь на мій відеоблог. Я знаходжусь біля компанії «Укренерго», тут робота Віталій Кропачів. Виходить з Торезу, це головний корупціонер, який досі доставляє вугілля з окупованих територій та наживе на цьому статки з Дерокзда. Тореза нині Чистякова. Ця мерзота була причетна до захоплення мене в 14-му році полон, в 17-му році ще тварь ще тут добуває свої мільярди. Подонок кончений, який создав батальйон Торнадо, батальйон Шахтарськ, фінансував такого покидька, як Оніщенко, Обільмаса, який зараз сидить в Лук'яновському СІЗО, який галтував людей. Дякую вам за увагу. То Віталія Кропачева на нари. Я стою біля пам'ятника Щурсу. Там є напис «Кат». Це кат України, який вбивав і нищив українців. Він сюди прийшов як червононоситель пролетарської культури. Оце мерзота, це був звичайний головний авторитет, який сів на коня і став командиром. Так, знаєш, так ще багато командирів є в Україні, таких як Обільмас, який був тричі судимий. Він основав батальйон «Шахтарськ», «Торнадо», потім грабив, вбивав, насилував людей. Там в Денерії багато таких подонків. Бачите, йому відбили ногу в цій мерзоті коняки. А до нього не добрались. То нам ще треба багато знести, бля, цих реліктів Савка, таких як Щорс, йому монументи. Я знаходжусь біля університету педагогічного імені Драгоманова. Саме тут працює шапка Путіна. Професорка Євгенія Більченко, яка дуже хоче, щоб ми прийшли знову до Савка у Росію. Це мерзота, бо її покриває ректор Віктор Андрущенко, марксистська гедота, марксист-леніністка. Колись в 15-му році, я отак, бачите, як цей мужик хотів тут зрештуватися, я, доктор філософських наук, двірником, бо мене в Україні ніхто не зустрів, бо я патріот України. І тому я говорю, що геть москальських сук, таких як Євгенія Більченка з України. Вокзал, чемодан, Росія. Хай сука йде до Путіна і лиже йому дупу. Я стою біля оперного театру Тараса Шевченка. Бачите, тут репертуарна афіша, але я хочу згадати матеріал Тетяни Заровної від ще 14-15 року, коли вона написала дуже на орде оперативно-розвісної діяльності в сайті. Такий матеріал, що такий як Микола Літвин пустив через кордон російські війська. І за кожну техніку, за кожний град він отримав хабаря. От кати, а 9 березня, на день міжнародний, да? Жінок, наші прикордонники заказали цілий фургон рижя. Рижя – це золото для своїх коханок, любовниць, чи може там жінок. Але саме головне, там написано, як проходить у міській засаджують руський мір. Спочатку перша стадія – це поставить виставу Чехова, там дядя Ваня. У нас був оперний театр імені Солов'янника. Там сіла така ж сама, бачите, вам Жизель. Жизель танцював такий пісарів. Досі там залишився на окупованій території керівник цього художнього. Театр імені Солов'янника, він досі в ДНР. Знаєте, що він зараз ставить? Колись він в Жизелі танцював в головну партію, тепер він грає Карсона, блядь. Поставили, бо він жирний, товстий покидьок, цей Вадим Пісарєв. А от у цьому театрі танцював його племінник, який був головним балером цього театру, Тараса Шевченка. Але ж ви знаєте, що ці покидьки, які зрадили Україну, вони ще досі в нас. І, виходить, поступово вони захоплювали нас. Я ходив теж по 100 гривень платив на
Сім'яку, яка приїжджала на Волочкову, ну, і з Тореза. Я навіть до речі йшов пішки, бо вже не було автобусів. Йшов пішки з Донецького театру опери балетів до себе в Торез, нині Чистякова. Але я хочу сказати саме головне, те, що цей руський мір, який заповз нам в душу, повинен бути піти геть від нас. І коли ми бачимо, як плюндрують нашу культуру, нашу, бачите, там лісова пісня, тільки одна вистава, коли, блядь, наш репертуар іноді подають як з російщини. Чому? Тому що російський мір, він дуже міцний, він засів в міськи, і він скрізь, там, де поважають російську культуру. А я хотів сказати, що справжня російська культура, такі Салтиков, Щедрін, Пушкін, Лермонтов, хто у нас? Толстой, Достоєвський, всі вони постраждали від Росії, ну, російського імперського духу. Вони були проти нього. І згадаємо, як вони закінчили всіх. Один помер, Лев Толстой, на станції, Пушкіна були на дуелі, Лермонтова були на дуелі. Всі вони постраждали від того руського миру, який зараз нам нав'язують. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тимош. До речі, я йду на допрос перекресний на Володимирську в СБУ. Там мене чекає Євгеній Бражніков і Григорій, наш Єгор, тобто Єгор Олексійович, Єгор Олексійович, СБУ. Дякую вам за увагу. Лютого я стою біля входу в СБУ, біля координаційного центру по обміну військовополоненими. Тільки що я заходив туди, ну, там, знаєте, що зйомку не можна вести. Мене розчарували, що поки ніяких розмов про обмін не можна вести, бо немає ніяких умов, передумов. Тільки 18 лютого можуть позвонити мами та знати за те, як завершились переговори у Мінську. Досі, це безперспективний процес, на жаль. Я не можу нічого сказати тічного. Нема мамі Шаповалова Юрія Валерійовича, Ані Георгіївні, нема мамі Шеліста, Саші, Валентині Кузьминічні. Не можу сказати Маріні Черкас, дочки Володимира Черкаса та Тетяні, його супруги Черкаса, про те, що щось можна чекати на якісь обміни, повернення їх любимих синів, батьків та доньок з полону. Хотів би прочитати вам вірша, який я вивчив Стуса і обіцяв вам, їдучи сюди, в СБУ Київ, з свого схрону на березі Дніпра. Що? Я журналіст Радіо Свободи, можу записати відеозвернення? Радіо Свободи, так? Да? Ну, дивіться, ви знаєте, що в нас... Я в координаційному центрі по обміну військовополонених був. Перервали мене, охоронець прийшов і сказав, що не можна знімати, це режимний об'єкт. Тому я знімаю на фоні цієї стіни. Бачите, там Майдан позаду мене, бачите? На тому табло колись мене показували, коли було. Коли були ті события на Майдані, я один затикав береж, пам'ятаю, вам розповідав, що всі розходились, особливо на Різдво. Карталицька 25 грудня, і холодно було стояти. І на тому табло, вони зараз вже поміняли, був я один, червоні кутерці. Читаю того вірша, якого мені перервали, читати в Серестуса, який спеціально вчив, воно присвячується Шаповалову Юрію Валерійовичу, який ще досі там себе провів в одиночки. В 10.14, це, пам'ятаю, така камера, яка була переоборудована одномісна на двохмісну, і наварили зверху ліжко. А Стус був один. Потім я там сидів з Шелістом, з Сашою. Теж в цій 10-14 одиночки, яка була перероблена в двохмісну камеру, то, ну, що Черкас я згадував, я з ними сидів, але хочу, щоб теж це ім'я прозвучало. Ну, давайте я буду читати той вірш. Дай Бог, щоб я від того, що я волнуюсь, нічого не перепутав. Слухайте, внімаю уважно, це вірш Стуса. Вже цілий місяць обживаю хату. Що ж, навикати вже пора. Стілець і ліжко, вільних три квадрати. В віконці грати, у кутку пара. І що хвилини в личко зазирає і скрадлива, як кицька сатана, немов під серцем дирку намічає. Напевно, до майна тюремного вже і тебе самого занесли. І думки, і сни твої, і думки. Вона і сни твої, і мрії, і сни твої, і мрії, і думки занесли до реєстру потайного і зачинили на міцні замки.
Ви бачите, що чуть-чуть збився. Але це Стус, Василь Стус, який писав про те, що таке бути у полоні. Він провів тільки місяць, майже місяць. А ми провели з Юрієм Валерійовичем Шаповаловим 1 рік і 2 місяці. Там, в тій одиночці, яка була переоборудована в двохмісну камеру. Дякую вам за увагу, з вами був Олег Дмитрович. Галазюк, підписуйся на мій відеоблог. Вами буде, далі ще слідує. Так що Стус буде звучати, я пообіцяв. Поїду в Костянтиновку, буду по школах читати Стуса, а потім і на фронт поїду. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Дом Простілок. Колись на цьому табло був я. На весь екран. В грудні 25-го, 26-го, 27-го, 13-го року. Бо закривав собою амбразуру, ніхто не хотів стояти на брусчатці. Брусчатки вже нема. А от жалюгідні остатки Майдану, ви бачите? Прапорці. За ці прапорці, мабуть, хтось платить гроші. Колись тут стояли справжні прапори. Це Майдан, колись він жив своїм життям. Тому Майдан вже відійшов в майбутнє, ой, в минуле. Майбутнє наше – це України, не Майдану. Не? Бачите, охоронці ходять, охороняють якоби цей мітинг. Нікому не треба. Що таке ФОП? Я ж не знаю, що таке ФОП. Флаги повтикали, потікали. Це наш Майдан. Тільки що, бачите, Укрпошта, колись я звідси відправляв у Торес, щоб перемогти, чи Янукович був, коли мені зламав палець, був Василь Бондаренко, депутат обласної ради, да? Казак реєстровий, да? А зараз він вже ІСАУ, а його начальство, гетьманат, знаходиться у нас, в Києві. Мені заборонили про це писати, розумієте? Радіо Свобода. Це такі діла, але я ж вам читав того вірша, не хочу другий дубль повторяти. Пусть так і залишиться той вірш, яким він був. Арганний Михайло. Ну, що сказати, жалюгідне. Результат, як помаранчої революції, так і революції, яка була тут. В 14-му році, тому що ви розумієте, що таке Майдан. Майдан – це явище, яке не може повторитися безконечно. Це таке вислів, що почалася трагедія, а потім фарс. Так, не хочеться видаватися в новий фарс. Всіх нас обманювали – Тимошенко, Порошенко, Зеленський. Надіюсь, що прийде новий президент, такого вже не буде. Не буде обманувати народ, а по-справжньому буде любити Україну. 30 років незалежності, а Україна так і залишилась партійно-номенклатурною, кримінально-злочинною. Да, тому що правлять нам люди, які мають кримінальне, мають зв'язки, ворують, крадуть, откат і так далі. От вони їздять, бачите, на таких от розкошних машинах. Ну, мені попереджають, що не можна обвинувати людей, але... Як же ж їх не обвинувачити, якщо вони такі самі по собі. Дякую вам за увагу, з вами був Олег Дмитрович. Але давайте я ще прочитаю того вірша. Пожвавила земля, земна тужала смерть. Людський мурашник поточив планету, міліціанти, фізики, поети вигадливо майструють власну смерть. Трухлявий український материк ростає гриб. Динаміт немовлят, який обіцяє стати нашим татом. І порубати віковий поріг дідівським висмілим патріотизмом, де тільки зрідка човгання чобіт нагадує, що ще існує світ, до віку заборожнений, як схизма. Земля трухлявіє щодня, а ми визначаємось, до суті доходимо, і Господом забуті вітчизни просимо, як подання. І повинні не просити того подання ні від ЄС, ні від Російської Федерації, ніхто не нам дарує Україну. Ми повинні збудувати нашу Україну, саме ту ж, і тільки наше, толока, наше сумісне усилля дозволять нам сказати, що Україна відбулась. Я не можу сказати, що ці 30 років була Україна. Це була просто назва української держави, те місце, де буде побудована велика, вільна, незаможна Україна, подільнена всяких негараздів і корупційних зв'язків. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович. Галазюк.